Сергій. Два м'ячі. Із 9 забитих командою загалом. Це показник в цілому непоганий. Зараз небезпечно. Кулач, вихід віч на віч. Кулач. Кулач обіграє Надя. Порожні ворота. Ворота пробиває Владислав Кулач. Характер без питань. Задоволення. Може зараз повернути ще у запорізької команди. Пас на Кулача, порожні ворота! І він не забуває.